Формування ринку праці відбувається швидкими темпами у зв'язку з провадженням ринкових відносин в економіці. Технологічні зміни часто випереджають зміст навчальних програм, а професійні навички випускників не завжди адаптуються до тих технологій, які вже впроваджено у виробництво. Відповідно, зростають і вимоги роботодавців до випускників професійно-технічних училищ, як до майбутніх робітників. Врахування цих реалій привело педагогічний колектив ПТУ номер 5 до висновку. Без тісного зв'язку з виробництвом училище не в змозі буде забезпечити підготовку сучасного, обізнаного в новітніх технологіях фахівця. На черговому майстер-класі, які вже стали традиційними, учні і викладачі ознайомлювались із сучасними матеріалами і технологіями утеплення фасадів будинків. Діти, які і також наші колеги, тобто викладачі, майстри, які відвідують даний майстер-клас, зможуть не тільки на теорії, але й на практиці побачити, як це все відбувається, які матеріали використовуються, яка технологія виробництва, не виробництва, а конкретно утеплення фасадів. І, звичайно, і коли діти побачать такий майстер-клас, то вже виходячи з стін нашого закладу, вони зможуть працювати по такій технології і з такими будівельними матеріалами. Цьогорічну зиму ми зустрічатимемо в умовах значного скорочення споживання природного газу. Ось чому утеплення фасадів квартири будинків з використанням енергозберігаючих технологій набуло неймовірної актуальності. Саме на сьогоднішній день утеплення фасадів будівель – це дуже актуально, тому що йде зима і ми повинні подумати про збереження тепла в наших будівлях. А саме майстри-класи дають нам це можливість, щоб ми могли не тільки на уроках виробничого навчання примінити, а й могли утеплити свої будівлі. Як стверджує учень училища Олексій Грабовець, захід був корисним і пізнавальним. Цей майстер-клас мені дає змогу в подальшому розширити свої вміння, щоб вийти з училища хорошим спеціалістом. Тож майстер-клас надав майбутнім фахівцям будівельної галузі кваліфіковану підготовку у сфері утеплення фасадів.